Шкодер справило на нас сильне враження своїм колоритом і несхожістю на все, що ми бачили в Європі до того. Але попереду ще була вся Албанія. Тож за кілька днів ми вирушили далі на південь досліджувати албанську глибинку. Тут в Албанії є одна цікавинка. Це дуже багато бункерів. Я не знаю, з яких часів, з яких воєн вони збереглись. Ну, зрозуміло, що десь з 20-го століття. Але їх справді дуже-дуже багато і кажуть, що це одна із візитівок Албанії. Тут є регіон, в якому чи то один бункер на 3 албанця припадає, чи щось таке. Ну, одним словом, неймовірна кількість. І ось перед нами 2 з них. Система бункерів Албанії справді унікальне явище, якого ви не зустрінете ніде-інде. Півстоліття тому комуністична Албанія пересварилася ледь не з усім світом, включаючи СРСР. Очікуючи нападу з усіх боків, було постановлено, що кожна родина має збудувати бункер для оборони та укриття за встановленим проектом. Чоловік не хоче говорити на камеру, але мені жестами пояснює, що ці 2 бункери з'єднані підземним ходом, повний ріст солдатів, показує кут обстрілу, тобто вся ця долина, все село буквально відкрите для обстрілу з цього бункера. Так само і з того. Yes. Також, як я зрозумів, підземний хід веде від цих 2 бункерів десь подалі, можливо, в гори. Ще каже чоловік, що Албанія була тоді десь там в 60-х чи яких роках тісних в дружбі з Китаєм. І це факт, я про це теж чув. І я зрозумів, що китайці допомагали будувати такі бункери по всій країні. Врешті ніхто так і не напав. Жоден із 700 тисяч бункерів ніколи не використовувався за призначенням. Згодом нова влада сказала людям, що ж, можете їх демонтувати за власний кошт. В наш час багато бункерів вже демонтовані, проте їх досі можна зустріти у великій кількості в селах, містах, у горах. В наступні тижні протягом усього шляху по Албанії нам довелося бачити їх щодня по кілька разів. Деякі з більших бункерів адаптовані під щоденні потреби албанців, деякі перетворилися на житлові будинки і навіть на готелі. А як вам таке? Цілих 5 бункерів на території якоїсь школи чи щось таке. І зараз вони перетворені на якісь арт-об'єкти. До речі, щойно запитав, я зайшов на територію, чи можна тут поставити намет. Кажуть, можна, тож ми направляємось туди. Перша ніч в наметі буде в Албанії. Come ti chiami? Марко. Marco. Marco. Скажи привіт. Чао-чао, скажи до чоловіка. Ну Марко, що, ти скажи чао. застидався? Чик. Ma sai che sei in Albania qua? Albania? Eh? Albania, come? Албанія є. Албанія. Oh,
сонце, бачиш? Ну це просто казково, я не знаю. Ми перенеслись в нашій уяві або майже в реальності в Іран і згадуємо ті моменти, коли в глухих селах нам просто пропонували ночувати в школі, чи будь-де, чи в мечеті, чи найчастіше в людей. От зараз ми попросилися на території школи поставити намет, а нам кажуть, нащо намет, якщо ось ціла школа до ваших послуг. Це фантастично. Як казав колись наш друг Льоня Кантар, і ми з ним цілком згодні, він сказав, я люблю країни третього світу за те, що в них мало сервісу і багато людяності. Та я б ніколи не подумала, що Албанія така колоритна. Чогось мені здавалося, що вона така буде схожа на Хорватію чи Чорногорію, а тут вау, така Азія, така первинність, така дич. Все вкупі. Я хочу разом. Разом два? Так. Крути. Ти хоч один спробуй. Зараз ранок і ми можемо більше і ближче зняти бункери. Отже, тут їх аж 5 штук. Я так розумію, тоді, коли вони будувались за призначенням, то цієї школи ще не було. Можливо, і церкви не було. І що цікаво, зараз вони знаходяться між школою і церквою. Так дуже символічно, як лінія оборони. Позаду бункерів гори, а попереду долина і село. Загроза була, звісно, з долини, тому що всі вони обернуті в той бік. Ну а зараз вони просто як 5 файних грибочків тут на території школи з такими металевими скульптурами, чи як їх назвати. Я так розумію, тут зображена хресна дорога. Тутешні магазини, це як, знаєте, в нас в сільській кооперації. Товару тако раз, два, три, та й все. Але головне, тут в дядечка є кафе і можна напитись кави. Сказав, що зараз нам зробить. Чоловік ще пригостив Марка соком, естетично так приніс, з трубочкою, з соломинкою. Взагалі мені дуже подобаються ці їхні села такі. Ой, яка бабуся, яка колоритна. Ніколи б в житті не подумала, що тут такий гранатовий рай. До того ж цей дикий гранат, такий кисляк, що його можна в чай додавати замість лимона. Ще одна ніченька в Албанії, тепер уже на території людській. Володя спитав, де тут у вас можна на полі поставити намет. Ми сказали, та тут де-небудь, а потім побачили нас всіх. Кажуть, йдемо до мене на подвір'я. Ідемо. Я була. Столиця Італії – місто Рим. А столиця Албанії – місто Тірана. Марко, а столиця Хорватії? Яке місто? Мам, а я Загреб. захлоп. Так.
А зараз, друзі, рубрика «Кому що не ясно?» і ми відповідаємо на ваші запитання. Вже декілька людей запитували нас, скільки це задоволення коштує, скільки потрібно мати грошей, аби вирушити в мандри. Це питання складне. Чому? Тому що кожна людина виділяє певну кількість грошей на своє задоволення по-різному. А якщо говорити про нас з Володією, і взагалі про нашу сім'ю, то ми доволі економні. Якщо говорити про нашу мандрівку, веломандрівку з України до Австралії, то ми були супер економні. І тоді в нас не було дитини, тоді в нас було правило ніяких готелів, лише намет. Тоді ми справді витрачали дуже-дуже мало. До прикладу, 2 країни, так? В Ірані ми витратили на двох $200 за 2 місяці. Це дуже мало. Чому? Тому що ми витрачали гроші лише на їжу і, здається, все. Ну і коли в Тегерані робили візу в Індію, то теж там трохи витрачали на метро, на харчування в столицях, звісно, дорожче. Але в Ірані був величезний плюс того, що місцеві люди практично щовечора нас запрошували до себе в гості, а там вони нас годували і ще отакі беремки давали з собою. Всякі консервації, хліби, все, що можна було впихнути в наші велобаули, вони запихали, і ми вже такі, як пампухи, їхали до Індії. Індія дешева, але найдешевшою є М'янма. Хоч як би ми хотіли з Володією тратити наші гроші в М'янмі, нема де тратити. Їжа коштує копійки. Одного разу ми з Володією, це, здається, нас був перший день у М'янмі і перший обід. Ми вирішили нарешті наїстися, бо таке воно було смачне та мохінга. Взяли по 2 порції. На 2 нас, маленьких, ми взяли 4 порції. І ми заплатили аж $1. Уявляєте? 4 порції мухінги, то така зубка, і ми заплатили аж $1. Отож, в цій країні ми пробули у М'янмі 28 днів. За цей час ми витратили аж $130 на 2 з Володією. Проте ми там заробили, виступаючи на вулиці в Янгоні, 3 дні по годині, і ми заробили $180. Тобто плюс $50. Найдорожчою для нас виявилася Австралія, коли ми їхали з північної території до Сіднея, але і там ми викручувалися і трохи виступали, заробляли. Та Австралія була дуже дорога. Якщо говорити про теперішні наші мандри з Маркусиком, навіть про ті мандри, які ми були в Азії з Маркусиком, там теж не було дуже дорого. До того ж, ми мали спонсорів хороших, які час від часу нас забезпечували готелями. Це Hotels.com, і ще раз їм дякуємо. Якщо ж говорити про Європу, то, відповідно, Європа аристократична, красива, чистенька. Не всюди, але переважно, і тут, відповідно, ціни дорожчі. Хорватія виявилася доволі дорогою. Я думаю, що в Хорватії за 1,5 місяці на 3 ми десь витратили $600-700. А Чорногорія вже була менш дорожчою, дешевшою вона була. Албанія виявилася для нас поки що найдешевшою в цій мандрівці. Тож, можна сказати, що хто що захоче мати в мандрах, тобто якщо ви захочете роз'їжджати на верблюдах, орендувати автівки, то вам потрібно певна сума, ви там собі порахуєте. Якщо ви будете літати, постійно жити в готелях, ніяких не будете використовувати намети, то, звісно, вам потрібні одні гроші. Якщо ж ви будете, так як ми, мандрувати велосипедами, найдешевшим і екологічним видом транспорту, якщо ж ви будете зазвичай ночувати в наметах і час від часу користуватися готелями, то вам треба буде менше грошей. Але найдешевше мандрувати все ж таки Азією, Південно-Східною Азією. Тож вирушайте туди, там і тепло зараз.